на пам'ятник. Перуна пустили по Дніпру, а Христа по небу. Непорушно висять вожді, тільки меблі повзають по кімнаті вище, вище, як шапка від черевиків летить оновлена душа у заплющені очі сонця. Погибнеш, згинеш, Україно, не стане знаку на землі, а ти пишалася колись в добрі і розквіті, Україно. Мій любий краю неповинний, за що тебе Господь кара? Карає тяжко за Богдана, та за скаженого Петра, та за панів отих поганих, до краю знищить покара. Уб'є незримо і правдиво, бо довго-довго терпеливий дивився мовчки на твою, гріховною твою утробу. І рек в гніві: потреблю твою красу, твою оздобу. Сама розіпнешся в озлобі, сини твої тебе ж уб'ють. Оперені, а зло зачаті, в очреві згинуть, пропадуть, мов недолежані курчата. І плача, матернього плача, і сповню гради і поля. Да зрить розтленная земля, що я держитель і все бачу. Воскресни, мамо, схаменися, світлиці хаті опочий, бо ти аж надто вже стомилась, грехи синовні несучи. Спочивши ж, скорбная, скажи: прорци своїм лукавим чадам, що пропадуть вони лихі, що їх безчестіє і зрада, і криводушіє огнем, кровавим пламенним мечем нарізані на людських душах, що крикне «Кара невсепуща», що не спасе їх добрий цар, їх кроткий п'яний государ. Не дасть їм пить, не дасть їм їсти, не дасть коня вам охляб сісти, і утікать не втечете, і не сховаєтесь, усюди вас найде правда мста, а люди підстережуть вас на то те, уловлять і судить не будуть, в кайдани туго окують, село на грище приведуть, і на хресті отім без ката, і без царя вас біснуватих розпнуть, розірвуть, роздеруть, і вашою кров'ю собаки собак напоять. Вій, вітре, горою, над цею тюрмою заплач наді мною, як рідний, як брат, розвій ту надію, розвій ті надії, злудні хоч яркії, що серце, як змії, гризуть і палять. Зморозь кров кипучу, невсипну, жагучу, стиши думок бучу, що в мізках бурлить. Най нам дні за днями безслідно минають, як шум понад скали безслідно шумить. Віщеслово на крицю стопилось тверду, на мечі перекуті плуги і сумління. Глянь, у лавах готове різне покоління. Нас веде до боїв переможних твій дух. Ми йдемо заповіт твій сповняти святий. Україно, тобі ми клялись його словом. Хай і волю скупаємо ворога крові. І воскреснете величі, мати і ти. Тихо іду по священній землі, хрест із берези край поля, і до могили шепочу тобі, Мироне, воля. Сонце над нами тепер в небесах, крила розправила доля. Я нахиляюсь, слова на вустах, Мироне, воля. Грабівка мирно спочила внизу, люди відходять від горя. Тінь твою в чорному лісі знайду, Мироне, воля! Гей, мої друзі, по ваших кістках, по невідомих могилах шла то та воля до нас у літах і не доходила, шла через трупи повстанські в яру, через поганьблені села і, утомившись, ноги ось тут кров'ю омила. Мироне, чуєш? Вона вже прийшла в рідні знамена убрана, та, що в смертельних виснилась снах, воля жадана. Я на вколішках над гробом стою і розмовляю з тобою. Адже і ти поклав душу свою за тую волю. Коли впаду я, оросивши кров'ю гарячу землю, скроплену дощем, серпанкове узлісся Подніпров'я огорне тихий невимовний щем. І схилять верби наді мною коси, і наостанок обітруть чоло, і буде то весна, чи, може, осінь, як тисячі разів уже було. І пролетить душа моя у вирій, за шляхом сонця у далекий світ, де предки у сорочках світло-сірих од віку стережуть земний наш рід. І проростуть крізь тіло моє трави, і пригорне його сира земля, і все, як завше, в ранішні заграви змінятиме вечірня зоря. І промине ще рік, чи, може, 200, і запалає степ в новій борні. І де лежав я, на цім самім місці, проскаче знову вершник на коні. Він буде схожий і водночас інший, гарячий, смілий, молодий юнак, нічим не кращий і нічим не гірший, і зватись буде він, як я, козак. У нього будуть темно-карі очі, і шабля міцно стиснута в руці. І піде в бій він радісно й охоче, як шли колись його діди й отці. І знову сонце напророчить весну, в круговороті буде вороття. Коли впаду я тоді воскресну. Бо смерть в бою – це тяга до життя. На хрестах поприбивані духи волі. Такі справжні, такі кволі, такі теплі, такі незримі. Хто ж так з ними перестигає, біситься пам'ять, за що вони платять, коли їх стратять? І остаточно прозріє, проріжеться прозора дідівська печать. Боги мовчать. Так, незбагненно, невблаганно скоєно стільки дрібниць, дурниць невідворотніх. Падають до лілиць десятки, сотні, тисячі, мільйони, аж ось вже Осіріс піщаний веде свої батальйони до чужої столиці битися чи молитися. Сниться сон одному народу від півночі до півдня, від заходу до сходу, ніби він живий, ніби великий і праведний, ніби всі мрії його збулися, ніби впала чужа столиця, ніби ось вона обітованна, а у долонях небесна манна. Мана окаянна довкола, на хрестах поприбивані духи волі. Осіріс плаче, інші мовчать. Чинить прокляття свята печать. Штука не в тому, щоб довго жити, а щоб не вмирати. Чомусь наріжним каменем у поняттях істини ми кладемо свої відчуття, а не творення. Тоді як кожному творенню, по кожному відкриттю передував акт творення. І, можливо, творення людини і творення Бога відрізняються тільки масштабами. Що з того, що добряга-космонавт не знайшов Бога на тлі місячних пляжів? Можливо, його не там варто було шукати. Хочемо декілька слів сказати про перформанс. Наша задумка була такою, щоб поєднати вірші Миколи Біденка з віршами відомих українських класиків, віршами українських поетів-повстанців і нашими віршами. Отже, на нашому перформансі прозвучала поезія Миколи Біденка, Тараса Шевченка, Івана Франка, Марти Гай, Марка Боєслава, Злати Біневич, Назара Розлуцького. Дякуємо за увагу. Світла пам'ять Миколі Біденку.